В один з днів я почув, що люди, які збиралися на мітинги, почали казати, що нам, як Сходу, забороняють спілкуватися російською мовою і нав'язують все українське. І це роблять якісь міфічні бандерівці. 21 травня у нас в місті відбувся перший бій. Я тоді прокинувся о 5 ранку. Разом зі своєю матір'ю ми вийшли на балкон від дуже сильних вибухів, від яких здригалися вікна. Ополченці, які з'явились, вони невідомо звідки взяли зброю і розстрілювали колону наших військових українських, які намагалися провести у місто бюлетні, бо тоді були вибори. Ми спокійно розвернулися і пішли. Він вистрілив в повітря просто, і стало страшно тоді. Ми побігли, бо нам ніхто вогонь добре ще не відкрив. Повернулися в місто, і з того моменту у нас замість українського прапору став висіти ганчірка, так званої ЛНР. Привіт! Це другий сезон подкасту «Повнолітні» та його ведуча Валерія Панасенко. «Повнолітні» – це подкаст, в якому ми говоримо з людьми, половину життя яких іде війна. З хлопцями та дівчатами, які народилися та виросли на сході України, які знають, що таке війна не з фільмів та серіалів, а з власного досвіду. Говоримо про те, як це – бути дитиною та підлітком, коли навкруги лунають вибухи, та про те, як це вплинуло на наше дорослішання та сьогоднішнє життя. Сьогодні ви почуєте розмову з Владиславом Кругловим, якому було 17 років, коли почалася війна. Хоч на той момент Влад і був майже повнолітнім, він не розумів, що відбувається в його рідному Рубіжному. Для нього все почалося з проросійських мітингів у місті, які змусили Влада цікавитися політикою, державоустроєм та історією. Він каже, що події навесні 2014 року змусили його різко та безповоротно подорослішати. Але що стало тому причиною? Привіт, Влад. Дякую, що прийшов поговорити. Привіт. Розкажи трохи про себе. Хто ти, звідки ти? Я журналіст загальнонаціонального телеканалу ICTV, працюю вже тут шостий рік їжджу на фронт. Сам родом з Луганської області, місто Рубіжне, наразі воно є як третій рік окупованим, хоча до 22-го року прекрасно жило і розвивалося в тих умовах, в яких могло би і надалі розвиватися, проте на схід прийшла війна. Скільки тобі було років, коли почалася війна? У 2014 році мені тоді було 17 років. Все розпочалося з березня, мабуть. В березні були проведені перші мітинги. Мені тоді, як 17-річній, мабуть, скажу дитині, тому що я тоді не усвідомлював себе як вже дорослу сформовану людину. Я більше був реально дитиною, тому що виріс в родині, яка мене нікуди не відпускала. Весь час знаходився, можна сказати, вдома. Що таке дискотека, я не знав. І тому все моє життя – це було навчання, дім. Ну і були деякі друзі, з якими я поки світло проводив час там на вулиці. В 17 років, коли ці мітинги розпочалися, навчався у Рубіжанському політехнічному коледжі. Його зараз немає, його повністю знищила Росія. Залишилися одні сваї. І я тут на той момент навчався в коледжі, на комп'ютерника навчався. Не хотів там навчатися, заставила мене туди поступити моя мати. І коли повертався з навчання додому, якось проходив постійно через площу. Там знаходився у нас флагшток і пам'ятник Другої світової війни. І в один з днів я почув, що люди, які збиралися на мітинги, почали казати, що нам, як Сходу, забороняють спілкуватися російською мовою і нав'язують все українське. І це роблять якісь міфічні бандерівці. Я зупинився послухати, мені стало цікаво, що то, як, хто нам забороняє розмовляти російською, при тому, що я до 17 років не те, що свідомо, а тому, що у нас регіон такий, розмовляв виключно російською мовою, і українську чув дуже-дуже зрідка на уроках української мови або літератури у школі, ну або в технікумі, тому що навіть на якихось там
парах інших предметів, там фізика, математика, все рівно у нас більшість викладачів або учителів якось, ну, до початку війни говорила все ж таки російською, незважаючи на те, що я навчався в українському класі і підручники були українські, нам вчителі могли пояснювати російською, а по підручнику, ну, ми то розуміли, якби дві мови, бо я то навчався в українському класі. Ну, то було якось легко і просто розуміти, але говорити говорив я виключно, як і моя родина, виключно російською мовою. Так от я побачив на цих мітингах, як здебільшого пенсіонери і пенсіонерки стоять і кажуть, так, нам забороняють оце от говорити на нашому русском язикі. Оце от нас зараз прийдуть сюди бандерівці з Західної України, оце от нас тут розстріляють, нам треба ближче до Росії, бо ми з Росії. Ну, для мене це було дивним, я взагалі не зрозумів, що це відбувається. До чого тут Росія, як то такі бандерівці? Ну, так як у мене був вдома ноутбук і інтернет, я прийшов, почитав про все це. Якби зрозумів, що бандерівці – це щось таке міфічне і як заугальнене слово, бо Степана Бандери його вже не існує кілька десятиріч. І тут було важко зрозуміти думку тих людей, які про це кричали, при тому не пояснювали, хто це такий, що це таке і чого вони до нас прийдуть. Потім з часом, так само, як повертався з навчання, на тих мітингах почало звучати «Ми кормимо всю Україну, ми кормимо Україну, ми кормимо Київ». Для мене теж стало це дивним. Ну, типу, чому ми кормимо? Так само прийшов додому, почав читати, зрозумів вже на свої 17 років, що таке дотації. Тому що я тоді прочитав на Вікіпедії, що регіон є дотаційним. Ну, тобто отримує гроші від центру для того, щоб підтримувати якийсь певний розвиток. І давно у нас більшість шахт не є прибутковими, як про це кричать на цих мітингах. Але все рівно, так як я, ну, був, можна сказати, неосвідомленим. Я то про це все читав, там робив для себе певні висновки, але про якусь війну я ніколи не думав. Я не думав, що вона взагалі може прийти в мій дім. Ну, тобто настрої в місті були ось такими. І мені тоді було 17 років, і все це якось зрозуміти, усвідомити, коли ти дуже далеко від політики, ти не знаєш, хто такий прем'єр-міністр, хто такий президент, бо тобі то не цікаво ще в свої 17 років. І, типу, хто такий військовий, ну, бо я то усвідомлював і розумів, що війна – це погано, бо в мене бабуся 26-го року народження. І що таке військовий – це, ну, це війна. Я бачив радянські старі фільми якось, але ж в більшості вони були такі всі романтизовані, типу, війна – це романтика, тому повного усвідомлення того, що війна – це розруха, смерть, біль, сльози, кров, піт, бруд і більше нічого іншого я тоді не мав. Утім, 21 травня у нас в місті відбувся перший бій. Я тоді прокинувся о 5 ранку. Прокинувся разом зі своєю матір'ю. Ми вийшли на балкон від дуже сильних вибухів, від яких здригалися вікна. Я вперше таке почув. Звісно, не скажу про ті емоції, які тоді переживав, але, скоріш за все, то був страх. Всі люди о 5 ранку вийшли на балкон нашого будинку і почали дивитися просто по сторонам, бо не було зрозуміло, що то таке і що це відбувається. Як виявилося пізніше вже, це так звані ополченці, які з'явилися в нашому місті. Вони невідомо звідки взяли зброю і розстрілювали колону наших військових українських, які намагалися провести у місто бюлетні, бо тоді були вибори. І тоді були перші загиблі серед українських військовослужбовців. Я в той день, як завжди, пішов на навчання. Ми на навчанні всі це обговорювали, типу вибухи якісь незрозуміло. І ми домовилися в той день з моїми однолітками, але з іншої групи, піти подивитися взагалі, ну, типу, в район вокзалу, бо всі вже розуміли, що це сталося в районі вокзалу. І нам так стало цікаво, ми туди пішли. Ми пішли подивилися, дійшли до річки Сіверський Донець. Одразу до мосту підходячи, там стояли люди звичайної зовнішності, але не скажу, що соціально
якогось забезпеченого прошарку, скоріш за все, більш маргінальної зовнішності, але, типу, схожі на українців там, або на росіян, не знаю, як сказати. Але ж всі російською говорили. І ми туди підійшли, а я вже на той момент, як тільки починалися всі ці мітинги, я почув, що нам забороняють говорити на російській мові. Мені якось це як спротивом якимось видалося. Я з початку весни 2014 року почав намагатися говорити українською. І на той момент, на травень 21 числа, я вже так наполовину говорив якимось суржиком, можна так сказати. Бо трошки мову почав вивчати. Я тоді підійшов до тієї людини, у якої була у руках зброя, це був автомат. Пам'ятаю, я був тоді з Андрієм, це мій друг, з яким ми в Рубіжанському політехнічному коледжі дружили. «Що ви здесь забили?» Він мені ось так от російською мовою говорить, поруч зі мною стоїть Андрій. І так як Андрій сам був не з рубіжного, а з села, він теж говорив суржиком. Це мені дуже подобалося якось, і мені з ним було легко спілкуватися. Ну і ми, я пам'ятаю, відповідаємо на суржику, типу, ну просто прийшли там подивитися, що і як, там щось... Танком розбитий стоїть. Ну, то був не танк, а БМП. Ну, то ж я ще не розумів. Для мене то все було велике танки, все таке, те, що вперше таке побачити техніку. Він каже, паспорт. А паспорт тоді в мене був, бо ми вже, мабуть, як місяць ходили всі з паспортами. Бо коли у нас оці всі мітинги проходили, у нас, як би було сказано, треба ходити по місту з документами, для того, щоб в разі чого вас могли... наші бійці, типу наші захисники, отряди ДНД, дружин, якось їх так називали, я пам'ятаю, отряди ДНД, щоб вони могли, типу, перевірити, в разі чого. Ну, я дістав паспорт, показав, і він мені каже, типу, а що це, типу, ти з рубіжного, а говориш, що це на хохляцькій? Я кажу, ну, тому що це наша мова. Кажу, ну, тому і говорю. Ну і він тоді матом сказав, типу, ну давайте звідси пошвидше, бо буду стріляти. Ну тоді стало страшно якось, але знову ж таки не усвідомив, що він може зробити постріл, ну для дитини якось це було не дуже страшно. Ну хоч я вже, блін, і не дитина, але 17 років, ну що там у голові? Ну блін, мені цікаво просто було, що то таке, чому люди зі зброєю там. Ну ми спокійно розвернулися і пішли. І він вистрілив в повітря просто, і стало страшно тоді. Ми побігли, ну, по нам ніхто вогонь добре ще не відкрив, повернулися в місто, і з того моменту у нас замість українського прапору став висіти ганчірка, я б сказав, так званої ЛНР. І поступово, з кожним тижнем, у місті ставало все менше продуктів, у місті перестали працювати частини магазинів, якісь кав'ярні. В магазинах було прям порожньо. І це буквально за кілька тижнів. Бо я пам'ятаю, ми ходили в АТБ, питали, чому немає продуктів, а нам казали, бо фури не пускають в місто. Так ми прожили 2 місяці. Після того українські військові зайшли в місто. У нас були якісь бої за містом, бо я теж пам'ятаю, були постріли. Було чути звуки, скоріше за все, з мінометів, бо артилерія навряд чи тоді працювала. Хоча, можливо, були якісь там постріли, не знаю, із більш якоїсь тяжкої зброї. Але я тоді цим не задумислювався, і якби я не розрізняв звуки. Пам'ятаю просто, що були обстріли, але вони були за містом. Так от почалось моє доросле життя, можна сказати, з того моменту, коли нас деокупували. І я на перший чи на другий день після деокупації одразу виїхав в Київську область до своєї двоюрідної сестри, і більше в Рубіжне я не повернувся жити. Тому можна сказати, що з літа 2014 року я став дорослою людиною, виїхавши до Київської області з пакетом, в якому там були, пам'ятаю, 2000 гривень, бо мені бабуся і дядя їх дали. Паспорт і все. Більше у мене взагалі нічого не було, тому що коли я виїжджав з міста, мене вивіз мій дядя, а мати навіть про те, що я уїхав, нічого не знала. Вона про це дізналася лише тоді, коли я вже був у Київській області. Ми її набрали вже з-під Києва.
Насправді, моя ситуація різко протилежна твоїй, бо всі 8 років, від 14 до 22, я прожила в Нью-Йорку, і я була значно молодша, і ті речі, які ти розумів або не розумів у свої 17, я не розуміла ще більше у свої 10. І я хочу сказати, що ти розповідав про проросійські мітинги. Я тоді їх, очевидно, не пам'ятаю. Я розумію, я бачила фотографії вже будучи дорослою, як тоді ще місцева влада вивішувала прапори партії регіонів і щось зі сцени там розповідала про ті самі речі, як Донбас годує там Київ і так далі. А потім давала ці урни для проведення референдуму за приєднання до Росії і від'єднання від України. І, на жаль, ця місцева влада продовжувала діяти і після деокупації. І діяла ще дуже і дуже довго. І ще я вставляла палки в колеса тим, хто намагався просувати українське. Навіть далеко після 14-го року. От, але тоді я всього цього не розуміла, і я не пам'ятаю пустих полиць в супермаркетах, в магазинах, бо насправді, коли почалася війна, мене не було в Нью-Йорку, я була у бабусі в селі Мелекіне, і сусідній Маріуполі, власне, Мелекіне теж було окуповане, але от сказати конкретно, що я пам'ятаю, що щось так різко змінилося тоді, ні. Все різко змінилося, коли я вже повернулася у Нью-Йорк, там наприкінці літа, коли Нью-Йорк та Торецьк вже деокупували, над ними знову був український прапор, і змінилося хіба що те, що ми більше не їздили в Донецьк. Я більше ніколи не була в Донецьку. Я щоночі, щодня чула гучні постріли, вибухи, і так тривало щонайменше там до 16-го року, тобто перші 2 роки всі були особливо перелякані. По центру селища однозначно не було таких жорстоких прильотів. Але вони були постійно на околицях. І коли я їздила там до бабусі, яка жила на околиці селища, я бачила зруйновані домівки людей, згорілі. І це, певно, єдині руйнування такі, які я бачила. Але все ж таки, ну, для мене було незрозуміло, а куди ділися ті люди? От 100% там жили люди, туди прилетіло. І де вони зараз? І мені завжди було цікаво, що відбувається з тими людьми, домівку яких руйнують. От зараз, у 24-му році, я розумію, що відбувається з тими людьми, домівку яких руйнують. Бо я сиджу тут, я жива, я в безпеці, але фактично всередині мене майже нічого немає. Бо зараз мою домівку активно руйнують. Певно, вони відчували те саме в 14-му році. І я щаслива, що у 14-му році я цього не відчувала, бо я була дитиною, і я не знаю, як би це повпливало на мене от зараз. Якщо зараз я вже в змозі якось керувати своїми емоціями, шукати якісь здорові речі, якісь точки опори, щоб триматися, то, будучи дитиною, навряд чи я б змогла це зробити. Тобі до всього ще пощастило, що все це було в 14-му році, але а не так, що тобі, наприклад, у 22-му було 10, бо ніхто не знає настрої твоїх батьків, твоїх рідних на той момент би, ну от якби це сталося, от там в 22-му році, наприклад, батьки були б якісь проросійськими. І, на жаль, багато що дітей в свої 10 років, не розуміючи того, що відбувається, залишаються на окупованих територіях, і вони не можуть сказати за себе слово, бо вони просто не розуміють і ростуть далі от у якомусь іншому світі, не розуміючи і не бачачи правди, не розуміючи, що насправді відбувається. Тому, на щастя, от що у тебе все так пройшло легко, і, мабуть, скажу на щастя, що на 2014 рік мені було тоді 17 років, бо якби, не дай Бог, мені було 10 років, а так як моя мати була повністю проросійською. І я прям навіть не знаю, яким би виріс я, якби мені було 10 років, і я з 10 років би оце все чув від неї, не розуміючи того, що відбувається. От я, мабуть, дуже радий тому, що мені на момент початку війни було 17 років. Ви послухали 10-й випуск подкасту «Повнолітні 2», в якому ми поговорили про воєнне дитинство Влада Круглова-Зарубіжного.